Новинка в професійному аудіосвіті. Behringer випустив особливий цифроаналоговий пульт, аналогів якому я ще, до речі, не бачив. Це ось такий Behringer Flow 8. Цей пульт має можливість керуватися як з фізичних фейдерів і енкодерів, так само він працює і по бездротовому зв'язку по Bluetooth з особисто мого смартфона. Звідси я можу також включати, я можу не тільки керувати, але можу і включати аудіо. І все це відбувається паралельно. Ось, у нас тут, відповідно до індексу 8, є 8 входів. От, вони йдуть на роз'ємах XLR, 2 на чистих XLR-ах, 2 на комбінованих XLR-ах, тобто можна і джеками туди включатися, і є ще 4 джек-входи. Тобто, іншими словами, підключити 4 мікрофони і 4 якихось додаткових інструменти можна просто з легкістю. Плюс паралельно у вас ще працює ваш смартфон по аудіо Bluetooth. Ось, є також 2 виходи на головні колонки і є 2 незалежних моніторних виходи. Іншими словами, ви можете забезпечити навіть виступ невеличкої музичної групи. От. Отака от штука. І два непоганих, дуже непоганих процесори ефектів, які теж регулюються і налаштовуються повністю індивідуально. Ось, і як це все працює? Буквально дуже просто. Під'єднуєте ваші входи, під'єднуєте ваші виходи, фейдерами виставляєте потрібний рівень на вашому головному, на головних ваших системах, і аналогічним чином переключаєтеся на відповідний шар, наприклад, монітор 1, так само виставляєте фейдери в потрібну для вас позицію, як зручно артистам. Аналогічно це працює і з ефектами. Що дуже я вважаю перевагою великою, це те, що цей пульт, він працює повністю автономно, конкретно зараз. У нього є штатний блок живлення, але я підключився від свого потужного павербанка. Він вимагає лише 5 вольт і 2 ампери. Тобто павербанк має бути потужним. І також включено все в автономну акустичну систему від бренду HL Audio або будь-яку іншу, в яку ви захочете включитися. Тому така портативна і багатофункціональна такий пристрій портативний і багатофункціональний буде вам служити вірою і правдою довгі роки і задовольнить буквально всі вимоги для невеликих музичних інсталяцій або портативних виступів. Це працює дуже просто. Ми підключилися, пробуємо налаштовувати. Ось мене вже мікрофоном чутно. Якщо тут є кнопка мутування ефектів, ви бачите, ви чуєте хвостик. Ці ефекти я так само легко замутовую, так само легко замутовується і моя решта звуку. І легким натисканням пальчиками все це розмутовуємо і маніпулюємо так, як нам заманеться. Ось, наприклад, я хочу включити музичку. Все дуже просто. Ось так. Ось так працює Behringer Flow 8. Він доступний у нас під замовлення. Є і безпосередньо на магазині, мається на увазі. Ви можете замовити його прямо зараз на сайті mayakmusic.com.ua.